Контррозвідкою Служби безпеки України завершено спецоперацію, за результатами якої припинено протиправну діяльність агента Федеральної служби безпеки Російської Федерації. Зокрема, 5 березня цього року контррозвідниками за процесуального керівництва органів прокуратури Харківської області затримано громадянина України, заступника директора одного з департаментів Харківської міської ради. Йому оголошено про підозру у скоєнні злочину, передбаченого частиною 1 статті 111 Кримінального кодексу України «Державна зрада», а також обрано міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою терміном на 60 діб. Українського посадовця було завербовано у 2017 році на території Російської Федерації кадровим співробітником ФСБ РФ полковником Ушаковим Олександром Юрійовичем 1975 року народження. Прошу звернути увагу, що офіцер ФСБ РФ Олександр Ушаков фігурує як помічник міністра освіти Нижегородської області. Ця посада використовується російською спецслужбою як прикриття, у тому числі для проведення розвідувально-підривної діяльності проти України. У сферу обов'язків Ушакова за цією посадою входять питання міжнародного співробітництва у науковій та освітній сферах. Участь у різноманітних заходах дає йому можливість спілкуватися і налагоджувати контакти з представниками органів влади управління, місцевого самоврядування, науковцями, студентською молоді і використовувати їх як цінних джерел актуальної розвідувальної інформації. Перше знайомство громадянина України з полковником ФСБ Ушаковим відбулося у 2016 році у місті Нальчик Кабардино-Балкарської республіки Російської Федерації. На території країни-агресора український посадовець перебував з туристичною метою. Слід зазначити, що громадянин України був доволі цінним джерелом інформації для російської спецслужби. Про це, зокрема, свідчить те, що Ушаковим проводилися зустрічі з ним на території третіх країн. Зокрема, у місті Прага, Чехія, у місті Салоніки, Греція, у місті Мінськ, Республіка Білорусь, а також неодноразово на території Російської Федерації у місті Білгород. Вказані поїздки громадянин України легендував перед оточенням туристичною метою або участю у різного роду громадських заходах. Нам встановлено, що громадянин України, використовуючи своє службове становище, а також доступ до різного роду інформаційних масивів і матеріалів, збирав і передавав для російських спецслужб інформацію про молодіжні організації рухи, а також їх лідерів, діяльність та фінансування релігійних громад різних конфесій, національно-патріотичні об'єднання громадян, їх проекти, керівників, ступінь впливу на розвиток ситуації, співробітників Харківської міської ради тощо. Олександр Ушаков є офіцером другої служби Федеральної служби безпеки Російської Федерації, до основних завдань якої належить жорсткий контроль саме у суспільно-політичній сфері. Це питання забезпечення вигідного для Кремля впливу на діяльність засобів масової інформації, громадсько-політичних об'єднань, релігійних організацій та інших інститутів громадянського суспільства. Для цього широко застосовується практика посад прикриття для офіцерів Федеральної служби безпеки Російської Федерації у сфері освіти, науки, міжрелігійних, міжрічних стосунків тощо. Слід також зазначити ключову роль другої служби Федеральної служби безпеки Російської Федерації у забезпеченні контролю над діяльністю так званих міністерств державної безпеки Луганської і Донецької народних республік, в тому числі тих підрозділів, які здійснюють, планують диверсійні і спеціальні операції. Наразі здійснюється досудове розслідування в вказаному кримінальному провадженні. Принагідно хочу застерегти громадян України, які відвідують Російську Федерацію. Кожен з вас має чітко усвідомлювати ті вербувальні ризики і беззахисність, які вас очікують на території країни-агресора. Спецслужби Російської Федерації використовують усі можливі форми, методи і способи для того, щоб завербувати наших громадян, у тому числі відвертий шантаж і провокації. Крім цього, ще раз хочу нагадати, що відповідно до частини 2 статті 111 Кримінального кодексу України звільняється від кримінальної відповідальності громадянин України, який на виконання злочинних завдань іноземної держави, організації або їх представників ніяких дій не вчинив і добровільно заявив органам державної влади про свій зв'язок з ними і отримане завдання. Будьте пильні, дбайте про свою безпеку, безпеку своїх близьких і безпеку своєї держави. Дякую. Що це директор департаменту у справах сім'ї, молоді та спорту Семен Хмельницький?
Наразі той об'єм інформації, який ми виклали на брифінгу, він чітко регламентований дозволом слідчого, який здійснює досудове розслідування вказаному кримінальному провадженні. Ми говоримо про це, що це є працівник Харківської міської ради. Тобто конкретно назвати прізвище? Наразі я не маю права озвучувати прізвище цього посадовця. Чи є ще запитання? Затриманий він був 5 березня цього року у місті Харків співробітниками контррозвідки Служби безпеки України під процесуальним керівництвом органів прокуратури Харківської області. Йому було одразу оголошено про підозру у скоєнні злочину, передбачено частиною 1 статті 111 Кримінального кодексу України «Державна зрада», і судом обрано міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою 60 діб. Тобто зараз відбувається досудове розслідування, встановлюються всі обставини скоєння державної зради, мотиви і інші речі важливі для розуміння цієї справи. Скажіть, будь ласка, якщо можна це говорити, коли на нього вийшли і завдяки чому? Дивіться, ми вам говорили, що перша зустріч українського посадовця з кадровим офіцером Федеральної служби безпеки Російської Федерації відбулася у 2016 році у місті Нальчик. Як ви бачили зізнання самого затриманого Ушаковим Олександром Юрійовичем, він був згодом залучений до конфіденційного співробітництва, завербований, відпрацював відповідні канали зв'язку для отримання інформації, а також для того, щоб отримувати інструкції по виконанню тих завдань, які відпрацьовувалися російською спецслужбою. І от що от важливо, якщо ви звернули увагу, що саме цінність джерела інформації визначається формами, коли іноземна спецслужба проводить зустрічі на території третіх країн. Тобто це ознака того, що джерело інформації є надзвичайно цінним, і спецслужба зацікавлена у продовженні і посиленні контактів з ним. А чи є розуміння, наскільки широка була у цієї особи, вам затримано, ним залучено ще людей до своєї? Наразі ми не можемо говорити про те, чи особа, яка затримана 5 березня, використовувала інших громадян України для отримання тої чи іншої інформації. Але ми можемо чітко говорити, що посадовець мав можливість через своє службове становище, а також доступ до різного роду інформаційних масивів і матеріалів глибоко, всебічно і доволі, скажімо, на високому аналітичному рівні узагальнювати і консультувати іноземну сторону щодо серйозних глибинних процесів у широкому спектрі суспільно-політичних відносин не тільки Харківського району, а й загалом України. Тобто можна говорити, що ця людина експерт, експерт у галузі тих завдань, які ми озвучували, відпрацьовувалися іноземною стороною. Дивіться, я не буду коментувати. Власне кажучи, відбувається досудове розслідування. Так, в ході цього досудового розслідування будуть відбуватися усі необхідні процесуальні заходи, а також інші заходи, які передбачені в таких випадках, для того, щоб, власне, як ви кажете, попередити чи з'ясувати, встановити інших осіб, можливо, причетних до здійснення протиправної діяльності на шкоду державній безпеці України.